Новий світлофорний об'єкт почали встановлювати на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Тараса Шевченка у Кам'янському. Це одне з найнебезпечніших місць. Комплекс включатиме 14 транспортних та 12 пішохідних світлофорів. А безперешкодний рух трамваїв, що рухаються вгору до готелю «Зоря», регулюватиме автоматичний трикольоровий ліхтар. Планують тут встановити і голосовий супровід, аби люди з вадами зору могли безпечно перетинати вулицю. За останнє час ми встановили 3 світлофорних об'єкти на найбезпечніших перекрестках в нашому місті. 2 на лівому берегу, це перекресток вулиці Єлизаветівської, проспекту Побєди, а також перекресток проспекту Металургів і вулиці Героїв АТО. І в минулому році встановили світлофор на одному з найбезпечніших перекрестків, це перекресток проспекту Свободи і проспекту Аношкіна. І на зараз у нас залишився найтяжчий по транспортному рухові перекресток, це перекресток проспекту Тараса Шевченка і проспекту Аношкіна. Місцеві мешканці таким перетворенням радіють. Говорять, раніше перетинати вулицю в цьому місці було дуже небезпечно. Надто швидкісний рух і величезний автомобільний трафік. Дуже важливо. Ну чому? Чому? Безпечність, прежде всього. Чи потрібен тут світлофор? Так. Перекресток дуже напружений. Набагато буде краще і для водіїв, і для простих пересічних громадян. Набагато легше буде. Я думаю, процентів на 90 зменшиться ДТП. Нормально. Здесь найбільше аварій, найбільший часок. Думаю, нужен. Встановлюючи світлофор на перетині вулиць, комунальники також зроблять нову розмітку на автошляху та встановлять нові дорожні знаки, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради. У наступному році, можливо, будемо розширяти проїжджу частину зі сторони проспекту Аношкіна і зі сторони моста з'їзд на вулицю Тараса Шевченка. Світлофорний комплекс на перетині вулиці Тараса Шевченка та проспекту Аношкіна встановлюють коштом міського бюджету. Завершити всі роботи планують вже за місяць. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».